centuries, our kind has stayed hidden on Earth. But Russia is a terrorist state. Found us again. Prime. This is about the fate of all living things. Unicron is coming. You want it? Come and get it. Optimus, we must trust each other to protect the home we all share. Це відчуття було, коли ти можеш трошки натиснути і підхочити навіть на трампліні, і воно нормально тримає дорогу, рулиться. Фантастика. Тому дякую пані Аніті Анан, міністру оборони Канади, і взагалі народу Канади, дякую за цю таку яскраву можливість відчути ваш дух і підтримку України. Разом переможемо. Let them come.